Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Пряма мова», і нашим сьогоднішнім гостем є Василь Кашевський, радник з планування регіонального розвитку програми «ЮЛІД з Європою». Пане Василю, раді бачити вас, по-перше, у Рівному, по-друге, в нашій передачі, і знаю, що ви давно займаєтесь питаннями і регіонального розвитку, давно працюєте в громадянському секторі. Реформи, вони йдуть? Вони живі в Україні? Вони рухаються кудись? Куди ми йдемо? Реформи йдуть, багато з них ми не бачимо, тому що це як айсберг, якого значна частина прихована під водою. Велика частина реформ відбувається, але не всі вони видимі. З тих реформ, які зараз є одні з найуспішніших, це безумовно децентралізація, реформа системи державних закупівель, реформа системи управління регіональним розвитком. Ну, якщо брати, хорошо, вони йдуть, ми їх бачимо слабо, а коли зможемо відчути? Якийсь такий стратегічний план, коли, скажімо, що в такому-то році побачимо, в такому-то році відчуємо? Ну, є припущення. Припущення. Тому що все, напевно, знає тільки Бог. А ми можемо тільки прогнозувати і, ну, принаймні, дуже, я сподіваюся, дуже відчутні результати, передусім по антикорупційним питанням, вони будуть видимі тоді, коли в нас будуть реформовані суди, тому що в нас є вже, ну, ряд прецедентів, коли антикорупційні питання судами закриваються, прикриваються, і до тих пір, поки не буде реформована система судівства, до тих пір, я думаю, багато інших питань будуть просто чекати зручного часу. Так, це зрозуміло. А як питання децентралізації проходить в Україні? Загалом децентралізація в Україні проходить досить інтенсивно. У порівнянні з країнами Європейського Союзу, які проходили цей шлях, ми дуже швидко передаємо повноваження на місця. Я би сказав, що фінансова децентралізація у нас вже завершилася. Тобто, якщо говорити про співвідношення коштів місцевих бюджетів до ВВП країни, то в Україні ця частка коштів, вона найбільша порівняно з країнами Європи. І тут вже далі, ну, нема що децентралізовувати. Тобто, потрібно говорити про більш ефективне управління місцевими ресурсами. Зараз. Перш ніж говорити про управління, багато людей просто ставить інші питання. Наприклад, людина живе в селі, людина каже, що їхнє село і так нормально розвивається, який мені є логіка йти там об'єднати територіальну громаду створювати? От яка логіка? Як пояснити тут? Ну, насправді таких прикладів, коли людина живе в селі і село нормально розвивається, таких прикладів в Україні майже нема. Тобто вони є дуже унікальними. Зазвичай те, що ви кажете, коли дорога асфальтується, школа ремонтується і світло ставиться, воно відбувається саме в об'єднаних громадах, тому що саме об'єднані громади, вони, по-перше, перейшли на прямі міжбюджетні трансферти з центральним рівнем. По-друге, вони отримали можливість доступу до державних коштів, таких як субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. І це спричинило, ну, можна сказати, до безпрецедентних змін в селах, де за попередні 20 років ніхто не відремонтував там кілометра дороги. В цьому році, в попередньому році, завдяки саме децентралізації, відбулися суттєві ремонти інфраструктури. А які ще переваги? Є ще якісь переваги перед тим, що тільки гроші приходять додатково? Ну, насправді, те, що кошти приходять, це би я не назвав основною перевагою. Насправді, філософія цієї реформи в тому, щоб громади стали більш ефективними управлінцями на своїй території, щоб керівництво громад почало більш ефективно управляти. І для цього треба, з одного боку, дати можливість управляти, з іншого боку, обмежити будь-які інші можливості. Якщо тобі бракує грошей, то взяти їх буде нізвідки. Тому зараз ці громади, які об'єдналися, вони
починають розуміти, що зараз їм потрібно працювати ефективніше, вони вже починають проводити інвентаризацію майна, дивитися, де яке майно, там який склад стояв, договір оренди на нього не оформлений. Пішли, склали комісію, оформили договори оренди, і вже плюс 11 мільйонів в громаду за півроку просто так на рівному місці надійшло. Тобто більш ефективне управління майном, землями, більший результат від впровадження проєктів економічного розвитку. Ось те, заради чого проводиться децентралізація. А що буде з тими громадами, які, скажімо так, не захочуть об'єднувати? Іти в ОТГ? Передбачається, що ті громади, які не хочуть йти в ОТГ, вони будуть об'єднані рішенням уряду, але це має відбутися, напевно, через рік, через два. Наскільки важливо швидке об'єднання громад в питанні регіонального розвитку? Об'єднання громад, воно з керівника громади створює господаря, тобто людину, яка дбає про свою територію. Ми всі хочемо, щоб Україна, не всі, може велика частина українців прагнуть, щоб Україна вступила в Європейський Союз. І більшість людей сподівається, що оцей вступ в Європейський Союз забезпечить нам високі стандарти життя, забезпечить нам високі доходи, забезпечить нам відремонтовану, відреставровану хороша інфраструктуру, високі заробітні плати. Але повинні ми всі зрозуміти, що це все не є подарунком від Європейського Союзу. Всі країни, які ставали на шляху європейської інтеграції, вони самі в себе впроваджували ті реформи, які зараз Україна впроваджує. І там так само завдяки децентралізації керівництво громад ставало ефективними господарями на своїй території, дбали про розвиток місцевого бізнесу, залучали інвесторів, організовували мешканців в спільноти, в громадські організації, сприяли розвитку громадянського суспільства. І завдяки цьому в кожній громаді збільшувалося виробництво, переробка, надання послуг, тобто збільшувалися обсяги бізнес-послуг. І це призвело до росту валового внутрішнього продукту країни. І саме це піднімало рівень доходів і дозволяло утримувати інфраструктуру. Звичайно, допомога від Європейського Союзу була, але більш ефективним є самоорганізація мешканців громади. А наскільки зараз Європа нам допомагає? Європа нам допомагає передусім найбільше в питанні боротьби з агресією з боку Росії і, звичайно, допомагає надає різну допомогу для проведення реформ. Зокрема, програма «Юліт з Європою» – це програма, яка фінансується Європейським Союзом спільно з урядами кількох європейських країн. І ця програма спрямована на те, аби підтримати дві ключові реформи в Україні – це децентралізація і реформа системи управління регіональним розвитком. Ми говоримо, що децентралізація – це не тільки об'єднання громад. Очевидно, далі йдуть інші реформи, там, секторальні якісь. Передусім, коли ми говоримо про децентралізацію, то зараз дуже часто чути з екранів, що об'єднуйтеся, і це об'єднання вам принесе гроші, і вам буде більше грошей, і ви зможете більше залучати субвенції різних і так далі, і так далі. Насправді, кожній громаді потрібно думати набагато далі і набагато більше, не стільки про те, як би отримати більше зовнішніх коштів на якийсь поточний там ремонт якоїсь будівлі, скільки кожна громада має думати про те, а що буде з цією громадою через 20-30 років? Якщо з громади виїжджає молодь, то через 30 років тут залишаться тільки пенсіонери і ніхто не буде народжувати. Якщо ви зараз в селі, де нема робочих місць, думаєте про те, як би вам перемонтувати школу,
то, можливо, варто подумати про те, як би створити ці робочі місця, які місцеві ресурси можна задіяти для створення нових робочих місць, які бізнеси хочуть розширитися у вашій території, яка допомога їм потрібна. Ось такі питання зараз потрібно задавати в керівникам громад. Тому що сподіватися на те, що держава постійно буде давати підтримку, можна, але я думаю, що це шлях неефективний. Ну, бачите, ми багато говоримо про те, що велике значення має, хто керівник, хто господар на даному селі, так, де брати ці кадри. Не здається вам, що особливо такі області, там, скажімо, які прикордонні області, що де дуже багато людей виїжджають десь на заробітки, дуже багато людей шукають себе десь в іншому, можливо, навіть вже існує цей брак кадрів. Безумовно, брак кадрів дуже відчувається, і передусім він відчувається бізнесом. Тому що бізнес втрачає кваліфікованих робітників. В прикордонній області України ми робили дослідження ринку праці. Дуже багато людей або вже виїжджають, або планують виїхати за кордон. І ну, проти цього глобального процесу міграції робочої сили ми ну, не можемо протидіяти цьому. Але ми можемо дбати про те, щоб в нас на території створювати конкурентні підприємства. Тобто ми відповідальні за те, щоб сприяти нашому бізнесу, створювати робочі місця, надавати йому всіляку підтримку, якщо він тільки хоче створити робоче місце. З іншого боку, з боку органів місцевого самоврядування, передусім регіонального рівня, ми можемо покращити підготовку кадрів для бізнесу, тобто тих кадрів, які будуть працювати на місці. Реформи, які відбуваються, вони вимагають людей, які мислять по-новому, які розуміють, як працювати в нових умовах. Тут так само програма «Юліт з Європою» надає підтримку в навчанні і в підвищенні кваліфікації працівників об'єднаних громад. Яка доля чекає міста обласного значення чи обласні центри? Наскільки вони мають можливості, наскільки в Україні вони зараз об'єднуються в великі громади? Ну, поки що я не чув від політиків якихось намірів, які стосуються там, об'єднання регіонів. Насправді регіони в нас ну, територіально, вони абсолютно відповідають європейській номенклатурі регіонів. І я поки що не чув якихось перспектив щодо укрупнення злиття регіонів. Якщо ми говоримо про регіональний розвиток, ви власне на цьому спеціалізуєтеся. Є якісь плани, я не знаю, перспективні плани, плани на майбутнє, коли вже ми повинні вийти на якийсь певний рівень? Як це все відбувається, як це все проходить? Україна тут перейняла повністю європейську модель планування регіонального розвитку. Ця модель передбачає сукупність таких дій. Передусім, регіон розробляє стратегію розвитку на 7-річний період. Зараз в Рівненській області діє стратегія до 2020 року. І буквально минулого тижня я брав участь у розробці плану заходів з її реалізації на наступні 3 роки. План заходів передбачає конкретні проекти регіонального розвитку, які мають бути тут виконані для того, щоб стратегія досягалася. Для фінансування цих проєктів існує державний фонд регіонального розвитку і існують кошти обласного бюджету. Таким чином, в Європі вже 40 років ця політика існує, в Україні вона існує тільки з 2015 року, оновлена політика. І фактично ця модель в нас тільки формується. Я бачу, що в цій моделі є дуже багато ще прогалин. Люди, які займаються плануванням, не розуміють, як планувати, не розуміють, на що воно потрібно. Хочуть спрямувати кошти, розвиткові кошти на закриття поточних витрат, латання дірок, умовно кажучи, не на розвиток, а на латання дірок. Ось. Державний фонд працює, але
заявники, тобто органи влади, органи місцевого самоврядування, не подають проекти розвитку, а подають банально проекти, ну, спрямовані дуже часто на проїдання коштів. Mm-hmm. Ось. І я розумію, що нам потрібно відлагодити, щоб ця політика працювала краще. В Європі взагалі політика регіонального розвитку перші там, 15 років була неефективною. Потім її реформували, і зараз це одна з найуспішніших політик Європейського Союзу. На цю політику в Європі виділяється 40% бюджету Європейського Союзу. В Україні поки що це менше 1%. Але я сподіваюся, що з часом, коли всі зрозуміють, в чому зміст цієї політики, які проекти регіонального розвитку потрібно готувати, є то ефективність є чи немає, але ми маємо справу з тими людьми, які в нас живуть зараз в Україні. Наскільки впливає наша теперішня ситуація, фактично там, війни з Росією, на наш розвиток і на ці плани, власне? Ну, я би сказав, що вона більше впливає на макроекономічні показники, на бізнес-зв'язки, на ринки збуту продукції, але я би не сказав, що вона сильно впливає на внутрішньоукраїнські процеси, такі як децентралізація і регіональний розвиток. А на швидкість? Ну, якби в нас більше було коштів в економіці, то в нас курс гривні був би, гривня була б міцніша, в нас податків було б більше. Ну, і всі пов'язані з цим наслідки. Коли ми говоримо про регіональний розвиток, ми маємо на увазі, що кожен регіон має певну свою специфіку і розвивається якось по-своєму? Саме в цьому і перевага нової державної регіональної політики. Вона дозволяє відкрити приховані потенціали всередині кожного регіону. І кожен регіон для себе визначає, що у нас є пріоритетне. Один регіон визначає, що у нас пріоритетним є туризм. Інший регіон визначає, що в нас пріоритетним є там, розвиток малих міст. Хтось визначає, що у них пріоритетним є там, сфера IT. Тобто кожен регіон для себе визначає свої сфери, куди буде спрямовувати ресурси. Саме в цьому і полягає ефективність цієї політики. Люди на місцях краще знають, ніж політики в Києві, на що спрямовувати кошти. Тому що раніше як було? Кожне міністерство мало якісь свої програми. Хтось, хто рідко виїжджав в регіони, сидів в кабінеті в Києві, планував, ну от давайте ми там побудуємо те, там побудуємо те. Ось, дуже часто ці плани вони не виконувалися або не було синергії, не було взаємодії один з одним. А зараз, завдяки регіональним стратегіям, планам їх реалізації, які вибудовуються в кожній області всередині, вдається визначити потенціали, які в нас є в регіоні. На вашу думку, ви добре знаєте Рівненщину, в чому фішка саме нашого краю? Ну, об'єктивними, ну, взагалі, якщо говорити про стратегію Рівненської області, то вона передбачає три стратегічні цілі. Це розвиток, економічний розвиток, це перша ціль. Друга ціль – це розвиток сільських територій, оскільки сільські території за рівнем життя суттєво відстають від міських територій, і мешканців в сільських територіях досить багато у нас. І третє – це розвиток людського капіталу, це така горизонтальна ціль, яка передбачає інвестування ресурсів в людей таким чином, щоб вони були більш підприємливі, більш володіли лідерськими навиками, були більш пристосовані до роботи в умовах сучасного ринку праці. Тобто підтримували розвиток всіх секторів економічних. Оце ключові сфери втручань, які передбачені стратегією. Ну, у мене таке враження, що це можна в будь-якій області застосувати, в принципі. Для багатьох регіонів це актуально. І дійсно, в багатьох регіонах окремі стратегічні цілі тематично співпадають, але вони не співпадають по інструментах реалізації, тому що в кожному регіоні унікальний набір проєктів, через які ця ціль досягається. І, напевно, останнє запитання. Скажіть, громадські організації зараз мають більші можливості чи менші можливості в порівнянні з тим колишнім періодом, коли там масово подавали грантові програми і так далі?
Якщо порівняти ситуацію в громадянському суспільстві, наприклад, 20 років тому і зараз, то я би сказав, що 20 років тому у нас було дуже мало організацій громадянського суспільства, і були високі шанси кожній організації отримати фінансування, передусім з коштів міжнародної допомоги. Якщо подивитися зараз, то кількість організацій зросла, ну я не знаю, якщо не в тисячі, то в сотні разів кількість організацій. Кількість людей, які залучені в ці організації, так само зросла. Обсяг коштів, які доступні для організацій, приблизно не змінився за той час. Тому я би сказав, що конкуренція за ресурси дуже виросла, але разом з тим виросли і можливості, тому що багато організацій співпрацюють з бізнесом, відкрились нові можливості роботи громадських організацій. Майже ніхто з громадських організацій ще не пробував працювати в сфері надання послуг для органів влади і місцевого самоврядування, а це теж велике, велике перспективне джерело фінансування. Тому я оцінюю, що в подальшому для організацій громадянського суспільства буде тих, які працюватимуть дуже професійно, буде достатньо можливостей для того, аби вони могли здійснювати свою діяльність. Дякую, пане Василю, за ефір. І нагадаю нашим глядачам, це була програма «Пряма мова», і моїм гостем був Василь Кашевський, радник з планування регіонального розвитку програми «ЮЛІТ з Європою». Всього доброго, до побачення.